8 годин на день, 40 годин на тиждень. Такий робочий порядок існує у світі з кінця 19 століття, коли 8 годин прийшли на зміну 12, а то й 15-годинному робочому дню. Проте сьогодні робочі години розтягуються іноді навіть надовше, адже велика кількість месенджерів дозволяє бути онлайн 24/7. Це стирає межу між особистим життям та роботою. Як наслідок, багато людей потерпають від вигорання. Щоб запобігти цьому, деякі компанії переходять на 4-денний робочий тиждень з тим самим 8-годинним робочим днем. Адже за їх підрахунками така модель не лише покращує баланс між особистим життям працівників та роботою, а також збільшує результативність. Наприклад, Microsoft у Японії таким чином зміг збільшити продуктивність аж на 40%. Головний нюанс такого переходу у тому, що обсяг роботи залишається тим самим, і працівники повинні оптимізовувати свій час так, щоб встигнути все зробити за 4 дні. Це концепт про те, щоб працювати ефективніше, а не довше. Ми звикли, що у нас робота 5 днів на тиждень, з 9 до 17. Але ж є великий відрізок часу в офісі, коли ми не робимо нічого по-справжньому продуктивного чи пов'язаного з роботою. І якщо змінити таку поведінку, можна отримати кращу продуктивність, а з кращою продуктивністю люди можуть отримати додатковий вихідний. Досвід Microsoft у Японії показує, що така модель може бути ще й економічно вигідною, адже більш як на 20% скорочується споживання електрики і майже на 60% використання офісного паперу. Крім того, така модель може бути вигідною також і для екології, адже люди не будуть змушені користуватися транспортом 5 днів на тиждень. Як наслідок, може скоротитися викид вуглекислого і чадного газу. Проте критики теорії 4-денного робочого тижня наполягають на тому, що для підтримання балансу між особистим життям та роботою краще дати працівникам змогу самостійно обирати робочі години, або ж мати можливість іноді працювати віддалено. Тоді працівники зможуть відводити і забирати дітей із садочків чи шкіл, не відкладати візит до лікаря на вихідні, а також займатися особистими справами у зручний час. Це можливо лише в певних секторах і лише для певної когорти людей. Це переважно для тих людей, які працюють в креативній індустрії в якійсь. Але дуже складно таке уявити в торгівлі, в банківській сфері, там, де робота з клієнтами вимагається як мінімум 5 робочих днів на тиждень. А і тоді, якщо людина буде 4 працювати, просто вона один день не буде доотримувати заробітну плату. За даними компанії Headhunter, 82% українців мають 5-денний робочий тиждень, 30% хотіли б працювати 4 дні, і аж 41% хотіли б самостійно вибирати графік роботи. У новому законопроєкті про працю тривалість робочого тижня залишається тою ж – 40 годин. Однак з'являється можливість домовлятися з роботодавцем про гнучкий режим робочого часу або дистанційну роботу. Також у законі зазначено, що тривалість робочого дня визначається роботодавцем. Тобто теоретично працювати за 4-денним робочим тижнем – реально. Проте все залежить від індивідуальних домовленостей та специфіки роботи.